Черга. По 3 5-літрові ємкості на одну людину. 6 отримали Галина з чоловіком. Літні люди доправляють воду додому за допомогою візка. Мені ця рука переломана, муж він потягнув тачечку. Йому 3, і мені. Нам вистачить на 2 тижні. Ми ходимо раз в тиждень. Стараємося обходитися, тому що ми бачимо, скільки людей, і всім треба брати наглость. Це невозможно. В наше время треба ділитися зі всіми, допомагати, скільки ми можемо. Одеські волонтери приїжджають в Миколаїв вже не вперше. Кількість таких завозів і порахувати важко, каже Андрій. Коли в місті взагалі не було води, їздили декілька разів на тиждень. Зараз в середньому один раз. Ми привезли до Миколаєва 75 тонн питної води, яку ми збирали разом з нашими друзями, партнерами, майже всією Одесою ми збирали воду та сьогодні ми привезли до Миколаєва. Тобто в Одесі до збору долучились понад 10 ресторанів, приватні підприємці та містяни. Охочі допомогти купували воду і не забирали її. Йдеться про великі партії. Підприємці просто замовляли та передавали волонтерам. Хтось допоміг грошима. Одесити працюють сумісно з миколаївськими волонтерами. Кожен зайнятий своєю справою. Володимир перевантажує воду в пляшках з одного мікроавтобусу в інший. Розповідає, куди поїде цей вантаж. Це зараз воду ми грузимо хлопцям на передову, так як вони стоять в полі, ні води, ні обезпечення як такого немає. Приходиться, допомагаємо. Спасибо ребятам з Одеси. Одеса, молодці, ребята, Коля. Ілюха. Спасибо, брата. Сьогодні черги шокуватимуться у 3 районах міста. Локації видачі змінюються в залежності від потреб містян. Про ці місця повідомляють у соціальних мережах. Вікторія Андрушків, Олександр Гордієнко, Юрій Руденко. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.